Спочатку року на Миколаївщині від переохолодження загинуло 12 людей. Переважно негода нещадна до тих, хто лишився без даху над головою. Для безхатників в місті та області існують більше 300 пунктів обігріву, де можна поїсти і отримати теплий одяг. Наші журналісти провели соціальний експеримент, аби дізнатися, чому, попри всі заходи, кількість жертв від обмороження продовжує збільшуватися. Проспект Миру 2А. Тут знаходиться один з пунктів обігріву, куди можуть звернутися безхатченки. Він працює щодня і цілодобово. На місці бомбосховища розташований один з 5 цілодобових пунктів обігріву для миколаївців. Прихисток від негоди тут отримують щодня близько сотні безхатьків. Втім, вчасно вберегтись від негоди змогли не всі. Григорій розповідає, що спочатку не знав, де можна перечекати сильні морози. Відтак ночував просто неба. Ночував на вулиці, було 20 градусів морозу і плохо обмотав ноги, я не знаю, відморозив ногу повністю. Мы узнали о нем, об этом бункере, что другого убежища не было. Вот и пришли сюда. Здесь тепло, и, по крайней мере, это не на улице. Також в місті діють мобільні пункти обігріву та чергують соціальні патрулі, аби попередити випадки переохолодження. Відтак екстреним службам вдалося врятувати чимало життів. На сьогоднішній день з 1 января текущого року з переохолодженням обратились в лечебне учреждення 54 чоловіка, 38 із них було госпіталізовано і дана необхідна медицинська допомога. 15-градусний мороз – ця жінка лежить просто неба. Уваги у перехожих спочатку вона не викликає, втім, пролежавши 10 хвилин, до неї таки підійшов небайдужий перехожий. Плохо? Ні, все в порядку, йдіть, йдіть. Все так в порядку, якщо ви на снігу лежите, на холоді. Ви на самом деле... Дуже великий молодець, дуже мало хто підходить. Такий соціальний експеримент ми вирішили провести, адже в більшості випадків саме вчасна реакція перехожих може врятувати чиєсь життя. Ми вибрали декілька людних місць і, ризикуючи власним здоров'ям, вирішили перевірити, чи не байдужі миколаївці до долі замерзлого безхатька. Звертаючи увагу, більшість не наважувались підійти. Втім, більше 10 хвилин лежати на морозі не довелось. Цього разу більш пильними виявились поліціянти. Патрульні розповіли, що в таких випадках одразу відправляють людей до пунктів обігріву. Ви б відвезли мене на машині? Ну, звісно, відвезли б. Якщо вам би було плохо, або ви не реагували на наші команди, ми б визиваємо скору. Просто таких ситуацій зараз дуже багато. Найближчими днями синоптики обіцяють підвищення температури. Втім, ризик переохолодження не зникає. Якщо ви побачили непритомну людину на морозі, дізнайтесь про її стан і чи потребує вона допомоги. У разі необхідності в Миколаєві діють пункти обігріву та гарячого харчування. Отже, не будьте байдужими. Анастасія Єчкалова, Артем Балібов, Наталя Єчкалова. Телевізійні новини Миколаївщини.